Ніяких не було проблем. Першу і другу КПшку пробіг. І зараз все третє. Учасник змагань зі спортивного орієнтування Влад Грозинський розповідає, проблеми можуть виникнути при читанні карти. Я десь маю пробігти за 40 хвилин. Я не здійснив це. Проблема може виникнути в тому, що я можу просто заблудитися, не по тій дорозі піти, або ще щось. Учасниця змагань Олександра Тагієва переживає, аби вистачило сил на усю дистанцію. По карті там легко орієнтуватись. Це самі труднощі великі, це час і те, що я коли бігаю, сильно задихаюсь. І... Так що спішити теж. Треба і спішити, але бігати теж дуже складно. Максимальний час проходження маршруту – година, розповідає керівник гуртка «Пішохідний туризм» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді Марина Собко. Тут вже готова повністю карта. Діти по цій карті в лісі будуть шукати ці контрольні пункти, вони ось таким червоним виділено. Зараз у нас буде змагання у заданому напрямку. Тут є 9 контрольних пунктів, максимальний час проходження буде біля години. Я вирахувала час переможця – 35 хвилин. На кожному контрольному пункті учасник має зірвати відкрипний талон, каже учасниця змагань Ірина Кравчук. Знаходжу от третій КП. Виникає трошки проблема з тим, що задишка. І перше, друге, третє КП дуже далеко один від одного. А так то іменно за знаходженням немає. За словом заступника директора Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Андрія Фліка, змагання проходили в лісі на базі відпочинку «Берег Надії», що в селі Головчинці. Виїхали ми не 3 дні, в п'ятницю вечором приїхали, займалися по спортивному орієнтуванні. 20 діток виїхало, це 2 гуртка. Гурток «Альфа», який працює на базі НВК номер 6, і гурток «Олімпія», який працює на базі 18-ї школи. Змагання будуть у вікових категоріях дівчатка, хлопчики 14 років і дівчатка-хлопчики 12 років. Учасникам потрібно у заданому напрямку знайти там відповідну кількість контрольних пунктів. Сьогодні їх буде 9 для них, для учасників. Це такий середній рівень дистанції. Олександра Тагієва фінішувала з результатом 28 хвилин. Треба було обійти, а я пішла отак. Ну, дуже сильно втомилась. Загальна протяжність маршруту – 3 кілометри, каже Андрій Флік. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.